Ця картина одночасно і натюрморт, і портрет, і алегоричне зображення чуттєвого кохання. Її автор – шукач пригод та пристрасний женолюб Мікеланджело Мерізі на прізвисько Караваджіо. 25-річний художник передав на полотні своє сприйняття тілесного кохання, створивши трепетну картину під назвою «Лютніст». Полотна Караваджо здаються сучасникам вульгарними. Бунтар у житті та новатор в мистецтві Мікеланджело Ді Караваджо не визнавав авторитетів та правил. Він стверджував: «У мене є лише один наставник та порадник – природа». Біблійні сюжети Караваджо представляв як сцени із повсякденного життя, а героями своїх полотен робив простих людей з народу. Сьогодні нам важко зрозуміти, чому Караваджо дорікали тим, що його живопис – це потворність, неподобство та безкінечний гріх. Що гріховного можна було угледіти в портреті юного музиканта із ніжним, як у дівчини, обличчям? Можливо, таємниця прихована в історії створення картини? Молодому ломбардцю Караваджо ледь виповнилося 20 років, коли він приїхав підкоряти вічне місто. Незабаром художнику пощастило набути покровителя – кардинала Франческо Дель Монте. За свідченнями сучасників, кардинал, який не відрізнявся благочестивою поведінкою, ніколи не запрошував на забави жінок. Проте там часто танцювали юнаки у жіночих сукнях. Для свого покровителя Дель Монте Караваджо написав картину «Юнак з лютнею» або «Лютніст». Кардинал вважав це полотно одним із найкращих у своїй багатій колекції живопису. Лютніста із круглим обличчям, густими бровами та теплими очима навряд чи можна назвати витонченим аристократом. Це швидше простолюдин, людина з народу, улюблений типаж Караваджо. Чорне, неслухняне, хвилясте волосся прикрашене широкою стрічкою. Невеликі жіночі руки перебирають струни лютні. Юнак настроює інструмент, він увесь захоплений звуками, що струменять. Про це говорить і нахил його голови, і напіввідкритий рот, і вираз очей, які розсіяно дивляться повз глядача. Все це зображено Караваджо настільки віртуозно, що, здається, варто прислухатися і полються чарівні звуки старовинного інструмента. Попередниці, мандоліни та гітари. А з повних чуттєвих губ лютніста зараз зірветься зізнання. І повторить він слова, які начертані на нотному листі. «Ви знаєте, я вас кохаю». Саме так розпочинається мадригал відомого композитора 16 століття Якоба Аркадельта, партитура якого лежить на столі перед музикантом. «Лютніст» – одна з перших картин Караваджо, в якій він використовував прийом, коли джерело світла розташоване поза межами картини, у даному випадку – наверху зліва. Темне полотно злите рівним, розсіяним, ледь золотавим світлом. Світло освічує юнака на передньому плані. Промінь губиться десь у глибині, залишаючи тільки слід на стіні, і таким чином робить її майже ретельною та відчутною для глядача. Деякі дослідники вважають, що персонаж картини Караваджо схожий на молоду звабливу жінку, тому полотно інколи називають «дівчина з лютнею». Хоча абсолютно точно відомо, що моделлю для Караваджо був юнак – художник Маріо Мінітті. Швидше за все, він був близьким другом Караваджо. Відомо, що молоді люди жили разом з того моменту, як Караваджо приїхав до Риму. Живописець зображував Маріо і на інших полотнах – кошик із фруктами, вак, хлопчик, вкушений ящеркою. У 17 столітті в італійському живописі часто використовувалася тема невічного життя та нагадування про смерть. Безтурботна молодість, краса, що минає, звук, що відлітає, листя, яке в'яне, та перезрілі плоди –
На картині Караваджо все це предмети земної суєти та даремності існування. Є й інша точка зору на те, що ж насправді хотів виразити художник у своїй картині. Оскільки в мистецтві зваблення особлива роль віддавалася ароматам, напевно тому Караваджо зобразив на полотні букет свіжих ароматних квітів та спілі середземноморські фрукти. Все це можна вважати символами повнокровного життя або другорядним нагадуванням про певну любовну таємницю, яка пов'язує художника та його модель. За розповідями сучасників, Маріо Мінітті дуже страждав від бурхливого та непередбачуваного характера Караваджо. Вони неодноразово сперечалися, бурхливо з'ясовуючи стосунки. Маріо не один раз намагався кинути свого імпульсивного та неврівноваженого друга і одружитися. Так, зрештою, і сталося. Художник та його модель розсталися. Маріо одружився із чарівною дівчиною. А його образ, закарбований пензлем талановитого живописця Караваджо, назавжди залишився пристрасним гімном кохання.